Тестами школярів зараз не здивуєш. Таку форму перевірки знань використовують вчителі на уроках, а без тестів ЗНО вступити після школи у виш неможливо. Проте зараз Міністерство освіти зобов'язало дітей пройти тести, щоб зрозуміти, на якому рівні освіта в Україні. Визначити рівень знань дітей за початкову та за основну базову школу, а також визначити, мабуть, ті недоліки, які мають місце у вивченні даних предметів. Ну і будемо вірити, надіятися, що для покращення стану і викладання, і підручників, і програм це також буде враховано під час опрацювання результатів цих контрольних робіт. Моніторинг знань учнів 5-х і 10-х класів проведуть за спеціальними збірниками. От тільки видавати їх безкоштовно не будуть. Заплатити за один такий збірник доведеться 8 гривень. Складність є в придбанні цих підручників, бо це є певні кошти. І держава на це не дає жодної копійки. Але ми виходимо з тієї ситуації, яка є на сьогоднішній день. Завдання з кожного навчального предмета складаються з 10 варіантів тестів. За два дні до проведення контрольної оголосять 4 варіанти, які учні будуть виконувати. Написати роботу школярі мають встигнути за один урок. Завдання трошки є важкими, могли би бути завдання легшими. Вони не стикуються з програмою, з плануванням, бо є такі теми, які ми ще не брали. Ну, але надіємося, що поки ми будемо складати цей моніторинг в кінці листопада, десь середина грудня, можливо, ми ще пройдемо ці питання. У день проведення моніторингу правильні відповіді до завдань тестів о 14-й годині будуть розміщені в інтернеті. А перевірятимуть завдання самі вчителі у школі. Учням за написані контрольні, добре чи погано, нічого не грозить. Оцінки за міністерські тести ставити не будуть. Це лише моніторингове дослідження і воно не несе за собою якихось каральних дій. Але разом з тим ми, крім результатів цих контрольних робіт, будемо мати ще результати річних оцінок. Якщо вони будуть кардинально відмінятися, то, очевидно, треба буде з'ясовувати причини, чому, скажімо, в 4-му класі був високий рівень, достатній рівень, а в 5-му класі, адже пройшло не так багато часу, вже діти могли забути все, що вивчали у 4-му класі.